Українські воїни відбивають штурмові дії ворога в Сєвєродонецьку та Тошківці. В адміністративному центрі Луганщини тривають вуличні бої, повідомляють у Генеральному штабі. Росіяни продовжують знищувати інфраструктуру Сєвєродонецька, Лисичанська та прилеглих до них містечок. Наразі тривають бої в районі Врубівки, на південь від Сєвєродонецька та Краснопілля. Це Слов'янський напрямок. Там ворог зосередився на продовженні наступу в бік Слов'янська, гатить з артилерії та завдає авіаударів. Ворожий штурм на цьому напрямку відбито в районі Долини та Богородичного. Окупанти дістали по зубах і на інших ділянках фронту. На Бахмутському напрямку ворог вів артобстріли наших позицій в районах Спірного, Яковлівки, Покровського, Клинового та Новолуганська. Авіаудар армійської авіації зафіксовано поблизу Устинівки. Наступ противника завдяки діям наших воїнів у районі Миколаївки захлинувся. Ворог зазнав втрат та відійшов. Перегруповується для поновлення наступу. На Новопавлівському напрямку захисники України відбили наступ у районі населеного пункту Шевченко. Російські окупанти нанесли два удари реактивними системами залпового вогню «Смерч» по Апостоловому на Криворіжжі. Поцілили в лікарню, убили трьох та ще чотирьох людей поранили, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Чотири крилаті ракети з окупованого Криму поцілили по Миколаївщині. Дані про постраждалих ще уточнюються. Українські воїни завдали авіаудару по скупченню рашистів на межі Херсонської та Миколаївської областей. На Херсонщині все більше людей відмовляються співпрацювати з окупантами та місцевими колаборантами. А саме рашисти продовжують захоплення державних установ. Напередодні загарбники увірвалися до головного корпусу Херсонського державного університету, захопили ректора і вивезли в невідомому напрямку. Не зупинило їх і те, що людина має інвалідність і потребує постійної медичної допомоги. Росіяни вдарили артилерією по багатоповерхівці в Миколаєві. Поранено п'ятьох мирних жителів. Серйозно пошкоджено кілька поверхів будівлі. Про це повідомив керівник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Раніше він зауважив, що Росія посилила обстріли Миколаєва та прилеглих сіл, щоб створити ілюзію домінування. Ребята, це второй этаж. Бабушку ми винесли. Третій теж пробіло. Да, спасибо. Третій пробіло, офігеть. За виїзд з Криму через територію Ерефії не каратимуть. Про це повідомили у представництві президента України в Криму. Раніше б це вважалося незаконним перетином державного кордону. Утім, оскільки частина Херсонщини окупована, евакуація з Криму через територію агресора вважається вимушеною. У представництві нагадали також, що посольство України в Москві та консульські установи не працюють, оскільки дипломатичні відносини розірвано. Якщо українським громадянам потрібна невідкладна консульська допомога, слід звертатися на гарячу лінію МЗС. По допомогу також можна звернутися, діставшись третіх країн, які межують із державою-окупантом. Власнику СТО, який відмовився міняти колесо російським військовим, погрожують. Цькування Вілєна Сейтосманова очолив спікер окупаційного парламенту Криму Володимир Константінов. Він назвав господаря автосервісу нібито прибічником українського режиму і натякнув, що розбереться. Усе почалося з відео, записаного окупантами на автосервісі у Видному Красногвардійського району, куди вони приїхали на військовому КАМАЗі, маркованому свастикою Z. За кадром один з них бідкається, що на СТО відмовляють військовим. Сам бізнесмен Вілєн Сейтосманов запевняв, що сервіс просто не пристосований для ремонту вантажівок. Після хвилі цькувань він навіть записав відеозвернення, де сказав, що підтримує російське вторгнення. Два чоловіки будуть його туди толкати, а не просто його туди не воткнути.
Отримання російського паспорта загрожує українцям незаконним призовом до окупаційного війська. У правозахисній організації «Кримсос» застерігають жителів окупованих територій від отримання цих аусвайсів. Ватажок Росії Владимир Путін 25 травня підписав незаконний указ про спрощений порядок прийому до громадянства Росії для жителів окупованих територій Запорізької та Херсонської областей України. Наразі окупанти змушують жителів цих окупованих територій отримувати двоголові документи. У цьому випадку Росія вчиняє відразу два воєнні злочини. Перший – це примусовий призов населення окупованої території до лав російської армії. А другий – залучення його до бойових дій проти власної держави. Надання Україні статусу країни кандидата на членство в ЄС є внеском в оборону у війні проти Росії. Так вважає президент України Володимир Зеленський. За його словами, росіяни чітко усвідомлюють, що воюють саме проти європейських цінностей. Надати Україні кандидатство саме зараз – це довести, що європейське об'єднання реальне і що європейські цінності справді працюють, а не просто красива форма. Наголосив глава держави у зверненні до обох палат чеського парламенту. А отже, посилювати європейське об'єднання і сказати так Україні – це також оборона у цій війні. Це буде ще один історичний прояв того сенсу, який міститься у словах. Ми з вами, будьте з нами. Тому я прошу вас бути максимально активними саме цими днями, саме цими тижнями, щоб всі європейські лідери погодилися, що захищати і посилювати Європу – це наша спільна справа. І щоб нікому не вдалося зробити виключення з цього принципу. Північно-Атлантичний альянс готується перевести Україну з пострадянського озброєння на озброєння НАТО. Про це заявив генеральний секретар альянсу Єнс Столтенберг. Також, за його словами, міністри оборони держав альянсу під час зустрічі у Рамштайні мають оголосити про надання Україні нової військової допомоги. Вона включатиме важке озброєння та далекобійну артилерію. Він також наголосив, що союзники непохитні у своїй підтримці суверенітету та територіальної цілісності своїх партнерів у Європі. Я очікую, що на саміті союзники НАТО погодять комплексний пакет допомоги для України. Допомогу Україні у довгостроковій перспективі у переході від обладнання радянських часів до сучасного обладнання НАТО, а також у покращенні оперативної сумісності з НАТО.